В ефірі новини у студії Тетяна Мендель та Наталія Булаця. Вітаємо. Місто Чоп віднесли до червоної зони карантинних обмежень. Це вирішили сьогодні на засіданні Державної комісії з надзвичайних ситуацій, розповів міністр Кабінету міністрів Олег Немчінов. Новий поділ на зони почне діяти з 14 вересня. У помаранчевій зоні будуть міста Ужгород та Мукачево, а також Мукачівський, Рахівський, Тячівський та Ужгородський райони. У жовтій зоні – Берегово та Хуст, також Великоберезнянський, Виноградівський, Воловацький, Іршавський, Міжгір'я. Гірський, Порочинський, Свалявський та Хуський райони. 82 випадки інфікування коронавірусом зареєстрували за добу на Закарпатті. Водночас одна людина померла від ускладнень, одужали 39. Про це сьогодні розповів заступник голови облдержадміністрації Олег Коцюба. Наразі в нашій області маємо 8359 підтверджених захворювань на COVID-19. Найбільше з яких в Ужгороді, тут на сьогодні майже 1500 випадків. Із загальної кількості хворих на Закарпатті вилікувалося більше 3600 людей, 277 інфікованих коронавірусом закарпатців померли. В Україні за минулу добу позитивний результат тесту на наявність коронавірусу отримали 2582 людини. Загалом маємо понад 145,5 тисяч підтверджених діагнозів. З них 3023 людини померли, майже 66 тисяч пацієнтів одужали. Дві школи на Закарпатті закрили через інфікування школярів коронавірусом – в Палить-Комарівцях Ужгородського району та в селі Лохово на Мукачевщині. Про це сьогодні повідомив заступник голови ОДА Олег Коцюба. За його словами, в кожній з цих шкіл виявили по одному випадку захворювання на COVID-19. Я не скажу, це спалахи, це поодинокі випадки, проте з урахуванням того, що це школи першого-другого ступенів, це Лохівська школа, в Мукачевському районі, де навчається 225 дітей, і Палать-Комарівська школа в Ужгородському районі, де навчається 93 дитини, з урахуванням таких тісних контактів. І у зв'язку з тим, що багато викладачів проводять уроки у багатьох класах, тому було таке прийнято рішення щодо переведення на самоізоляцію абсолютно всіх учнів. Є випадки щодо самоізоляції окремих класів, до прикладу, в Ужгородській школі номер 20 виявили такий випадок у учня другого класу, тому виключно лише клас був переведений на дистанційну форму навчання. Шістдесят людей зібралися сьогодні біля будівлі Закарпатської облдержадміністрації. Це ветерани російсько-української війни, розповів співорганізатор події Тарас Даяк. Речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан кількість учасників наразі не повідомила. За словами Тараса Даяка, вони прийшли, аби передати звернення голові ОДА Олексію Петрову. У ньому вимагають відставки президента Володимира Зеленського, керівника його офісу Андрія Єрмака, а також представників тристоронньої контакту групи з врегулювання ситуації на сході України. На площі Народній біля ОДА учасники акції протесту запалили шини. Люди, котрих призначив Володимир Зеленський на переговорах в тристоронній групі, вони зрадили Україну. Вони підписали документ, за яким терористи військовослужбовців Російської Федерації мають перевірити саме укріплення Збройних сил України. Вони принизили гідність солдата, вони принизили гідність Збройних сил України, вони принизили гідність України. І тому ми сьогодні прийшли висловити ноту протеста від ветеранів Закарпаття, від патріотів Закарпаття про те, що ми пам'ятаємо, як закінчив Янукович у 2014 році, коли він зрадив інтереси саме українців. І тому ми сьогодні нагадали оцим перформансом про те, що ми будемо діяти, ми не опустимо руки. Мої наступні дії – організувати прибирання. Шини, які тут спалили, перше, визначити, чи було пошкоджено здоров'я, нанесена шкода здоров'я людям, які працюють в обласній державній адміністрації в облраді. І, звичайно, передам відповідно до мого функціоналу, моїх зобов'язань, передам цю петицію до Офісу президента.
Нагадаю, напередодні тристороння контактна група домовилась про спільне інспектування українських позицій на Донбасі за участі обмеженої кількості бойовиків. Інспектувати мали сьогодні о 14-й годині позиції армійців поблизу селища Шумина Донеччини. Проте на сайті Офісу президента йдеться, що спільну інспекцію відклали. Голова української делегації у тристоронній контактній групі Леонід Кравчук повідомив, бойовики захотіли, окрім позицій біля Шумів, оглянути інші. 473 заяви для зміни виборчої адреси опрацювали в Ужгородському відділі ведення Державного реєстру виборців. Таку цифру станом на 11-ту годину назвав начальник цього відділу Григорій Жирков. За його словами, остаточна кількість поданих заяв буде відома завтра, 11 вересня. Їх прийматимуть до 24-ї години сьогоднішнього дня. Звернутися для зміни виборчої адреси можна в паперовому та електронному вигляді. Дійсно, сьогодні, 10 вересня, останній день в діях виборця щодо зміни виборчої адреси. В тому числі ті, що зареєстровані за будь-якою адресою, ті, що зняті з реєстрації, але можуть написати заяву і фактично встигають на 25 жовтня волі виявити на місцевих виборах, при виборах ужгородської влади. Ця виборча адреса залишається за виборцем на всі вибори, що місцеві, що всеукраїнські, в тому числі і проведення референдумів. Якщо виборець захоче змінити виборчу адресу, ні раніше, ніж через рік, він в іншому місці може зареєструвати фактичне місце свого проживання. Нагадаю, цьогоріч вперше на місцевих виборах 25 жовтня можна проголосувати там, де ви фактично живете, а не зареєстровані. Для зміни виборчої адреси потрібен тільки паспорт та заява. Жодного підтвердження місця проживання подавати не потрібно, розповів Григорій Жирков. До прикладу, ви родом не з Ужгорода і не тут зареєстроване ваше місце проживання, але живете ви в обласному центрі, то цьогоріч є можливість голосувати тут і за тих кандидатів, які балотуються в Ужгороді. Під час виборів на дільницях жодні документи, які підтверджують, що ви змінили виборчу адресу, не потрібні. Зробити парк в Шахтинському лісі в Ужгороді пропонує місцевий житель Тарас Гряділь. Таку петицію він зареєстрував на сайті міської ради. За це проголосували вже 122 ужгородці. Аби петицію розглянули депутати, вона має набрати 250 голосів. Детальніше про це дивіться в сюжеті Руслани Гостюк. Ужгородець Тарас Гряділь розповідає, зареєстрував петицію про створення парку у Шахтинському лісі, зокрема, щоб захистити цю територію від забудов. Бачу, в якому стані цей ліс. Тобто є аварійні дерева, є сміття, і цим ніхто не займається. Окрім того, час від часу виникають питання щодо незаконної забудови тут, питання, коли незаконна вирубка цього лісу. Ну і це з цим треба щось робити. І, можливо, як варіант створення парку, який надасть певний охоронний статус для цієї території і захистить від можливих зазіхань на неї. За словами Тараса Граділя, петиція передбачає і благоустрій парку. Перше – це забрати аварійні дерева, які несуть небезпеку для людей, підрізати гілки, які сухі, адже цим питанням майже ніхто не займається. Друге питання – щодо благоустрою, можливо, доріжок. Екологиня Оксана Станкевич-Волосенчук каже, Шахтинський ліс робити парк недоречно. Робити там спеціально парк взагалі недоцільно, як такий, як паркову зону, оскільки все-таки це природна територія, це природний ліс, і таким його треба зберегти. Це перше питання. Друге питання, ну, ця територія має природоохоронний статус. Тобто будь-які дії на цій території, вони вимагають відповідно дозволів. Це природний ліс, і він є частиною міста, куди люди можуть приходити, як в ліс, і, зокрема, збирати гриби, і спостерігати різних видів птахів, і гуляти, і використовувати його в різних цілях. Проголосувати за петицію Тараса Граділя ужгородці можуть до 22 вересня. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.
Приховані цигарки в двох мікроавтобусах намагалися перевезти через КПП Тиса. Про це розповіла речниця Чопського прикордонного загону Олена Трачук. За її словами, автомобілями керували двоє громадян Молдови. Вони хотіли перетнути кордон з Угорщиною сьогодні вночі. Під час спілкування з правоохоронцями іноземці розповіли, що їдуть у приватних справах. Прикордонникам їхні поведінка та маршрут здалися підозрілими, тому вони вирішили оглянути мікроавтобуси детальніше, в результаті чого знайшли загалом понад 10 тисяч пачок цигарок. Вали від контролю у спеціально облаштованих сховках у днищі та бокових стінках мікроавтобусів. В одному з них виявили 4950, а в іншому 5090 пачок тютюнових виробів з акцизними марками Молдови. На даний момент встановлюється вартість вилучених сигарет. Мікроавтобус також буде вилучено встановленим порядком. Два напади на підприємствах сталися на Закарпатті за минулу добу. Про це сьогодні розповіла речниця обласного управління Нацполіції Ганна Дан. У першому випадку правоохоронці затримали двох закарпатців, які стріляли на підприємстві у Виноградові. Це 16-річний мукачевець та 18-річний житель села Великі Кум'яти Виноградівського району. Вони зайшли на територію цеху підприємства ввечері 9 вересня та почали конфлікт з трьома працівниками, внаслідок чого вони почали стріляти та втекли. Троє чоловіків отримали травми, нападників затримали. У них вилучили зброю, з якої стріляли. Попередньо це травматичний пістолет. Затримані зараз знаходяться в ізоляторі тимчасового тримання. Їм загрожує від 3 до 7 років ув'язнення. Інший напад на підприємство стався в Мукачеві. У приміщення місцевого підприємства увірвалося двоє чоловіків, які погрожували предметом, схожим на пістолет, та відібрали у працівниці грошові кошти в сумі понад 500 тисяч гривень. Наразі, за даним фактом, в поліції вже відкрито кримінальне провадження за розбій, вчинений з метою заволодіння грошовими коштами у великих розмірах. Наразі оперативники вживають всіх необхідних дій для того, щоб встановити та затримати причетних до злочину осіб. Злочинцям загрожує позбавлення волі на строк від 8 до 15 років з конфіскацією майна. Собаку, який впав у відкритий люк, витягли ужгородські рятувальники. Про це сьогодні розповіла речниця ДСНС на Закарпатті Наталія Батир. За її словами, до них звернулися працівники полурами у мікрорайоні Горяни 9 вересня. Їхня німецька вівчарка напередодні зникла. Наступного дня власники почули скавчання з чагарників. Собака впав у люк глибиною майже 3 метри. За допомогою спеціального інструменту рятувальники витягли його та повернули власника. Такими були головні новини на цей час. На все добре.